Ну, як вам останній свист над головою? Не дождуться. Ну, хотів сказати щось, але у вас тільки цензурно треба, інших слів просто немає. Ну, ми повторі можемо запікати, так що... Ні, ну, ми розуміємо, слухайте, ми знаємо, хто сидиться на півночі, що від нього очікувати, що він буде постійно щось адаптувати, бачите, але пішла якось... тактика. Пане Іване, але якось тут вони реально зачастили, от у них що, геть зовсім вже клепку рве і гайки зриває. Ну, дивіться, в мене таке враження, от таке особисте складається, що їм треба піднажати. От вони зараз все кидають, знаєте, на те, щоб досягнути якихось своїх поставлених цілей. І це, ось, знаєте, ось останні ривки. Ну, от я так це відчував. Просто кожної ночі, да, оці атаки, і ось зранку, тобто тут якась логіка на Київ не накладається. Окей, якщо там прифронтові території, прифронтові регіони, це влучання в склади, до речі, влучили, да, в авіаційну техніку, на жаль, були повідомлення в одному з регіонів, то Київ – це більше терор, да? Це тільки терор, терор і тільки терор. Ну, вони ж вже не один раз на цьому зуби ламали, розуміючи, що на українців це слабо впливає. Тобто ми пересидимо в бомбосховищах, так, для нас це незручно, там інколи буває страшно, але ми виходимо, ну і далі засукаємо рукава і лупимо своє. У них схиблена якась тактика, у них, очевидно, інших варіантів просто немає. Ви знаєте, є таке наукове визначення, що такою ключовою ознакою ідіотизму є, ну це дійсно беззаперечно, це повторення одних і тих же дій і намагатися отримати інакший результат. Тобто вони повторюють все одномоментно, да, ракети, сподіваючись, що буде якийсь інший результат, що там не змогли спровокувати пацифістські настрої, не змогли зруйнувати інфраструктуру повністю. І ось вони коли це повторюють, ну все, тепер нам точно вдасться, да? Тепер точно викличемо, спровокуємо пацифістські настрої, да? Зеленський зупинить війну, ми втомилися, ми не можемо, там, і ще щось. Ну, воно не спрацює, це клінічний ідіотизм. Але як інший варіант, це один із таких можливих засобів тиску на військове політичне керівництво країни, щоб та підштовхувала, наприклад, військове керівництво, ну давайте швидше починайте контрнаступ, давайте швидше вже з цим якось розберемося. А мені здається, що ще один тиск на представників дипломатичних установ, яких ну дуже багато в Києві. Теж вони теж змушені пригати там бомбосховища. Не знаю, там у кого є, да, хто метрополітен. Не забувайте, що там у кого є діти, вони теж знаходяться в школах в Києві або там якихось там дитячих садочках. Можливо, таким чином тиснуть на них, щоб вони в своїх ці ну іноземні представники в своїх депешах, рапортах на адресу своїх урядів писали, що ситуація просто неймовірна. Дуже важко, дуже тяжко, треба щось змінювати. І таким чином, знаєте, по великому колу і ці західні країни тиснуть на уряд України, там, давайте сідати за стіл перемоги. Можливо, десь розрахунки такі є в них. Ну, але в Києві, наскільки я пам'ятаю, залишилися дипломати, не як то кажуть, Неробкова десятка, які ще не під такими замісами, як то кажуть, були. І, в принципі, вплинути на них доволі складно, тому що люди розуміють причинно-наслідкові зв'язки не так, як їх розуміють росіяни. От. Ну, давайте так. Ну, і на нас теж важко вплинути, на українців. Вони вже побачили, там, що, окей, залишали нас без палива. І що? І нічого. Люди почали скупляти електросамокати, там, скутери. Потім взимку там, були без тепла, без електрики. Ну, і що? Окей, скупляли електрогенератори. Зараз вони щось намагаються ось щось нове зробити. Ну, все одно, все вони, ну, вони бачать, але все одно продовжують чинити по-своєму, розраховуючи на якийсь інакший результат. Ну от, ретельно стежу за телеграм-каналами, знову понеслася хвиля обурення від українців, притомних українців, до непритомних українців, які продовжують знімати роботу ППО, викладати це все в мережу. Служба безпеки там уже періодично от зачищає цих любителів швидкої слави, але от щось тут не допомагає. Можливо, варто вже публічно зробити кілька таких посадочок на ручків 10, щоб дійшло, що, ну... Кара буде незворотня. Або тоді українці, не знаю, закликати, бачите того, хто знімає з телефоном там роботу ППО, ну просто дайте по телефону, там розбийте його чи як. Ну, хоча це, звісно, незаконно, але от який спосіб ще боротися з такими малопритомними?
Ну, дивіться, я вважаю, що ця ось тактика, коли обрали, ну, вона, в принципі, чимось нагадує кадирівську, да, коли зловили, там, ізвініть, да, там, вибачить, змушують вибачатися на камеру. Тобто цих ось блогерів, великий такий улов був у наших силовиків, там декілька блогерів, да, викликали до СБУ, робили з ним профілактичну роботу, вони потім вибачалися, це серйозно, це працює. Але це така робота на тривалу перспективу. На жаль, ну, бачите, до людей не доходить. Постійно під обстрілами, самі під обстрілами, постійно там без тепла, ну коли це взимку було без палива минулого року, зараз вже без сну, і все одно щось, не знаю, можливо, якийсь хайп, да, там виставити в соцмережі, зібрати лайки, репости, можливо, це, можливо, якесь, ну, нерозуміння повна ситуація, але, ну, правоохоронці працюють, я розумію, що на певному етапі все-таки дійдемо, як в ППО, да, до 90-95% збиття, як ракети, так і цих ось псевдоблогерів. Псевдоблогерів би непогано, до 100% результату, щоб збиття було. А запитаю про Бахмутський напрямок. За даними Міністерства оборони, там знизилася активність росіян. Це пов'язано із ротацією вагнерівців на професійну армію, так звану, яку вони тут заводять? Чи це, можливо, якісь інші чинники працюють? Я пов'язую саме з ротацією. Тобто вагнерівці зараз виходять, все-таки, бачите, з'явилися повідомлення, що все ж таки виходять, але важче і довше, ніж вони планували. Тобто рівно вдвічі. Вони казали, що за 5 днів вийдуть. Тут виходить так, що тільки 5 числа, з 25 травня по 5 червня вони зможуть вийти. І я розумію, що зараз заводять там якихось, або чмо, з ДНР, я перепрошую, з ДНР, там, як, міліція, ополчення з цієї сторони. І ось саме з ротацією пов'язане те, що вони затихли, вони поки що. І не забувайте, що вагнерівці – це єдине угруповання російське, військове, яке могло давати результат на фронті. Великий результат, великою ціною, великою кров'ю, великими втратами. Але він давав результат. І він зараз дуже активно тролить і просто зневажає російські Міноборони, показує, що тепер у вас відкрився оперативний простір, да, там, на інші міста України, на захід, з виходом на місто Дніпро. Докажіть свою спроможність. Показуйте себе, так. Да. Добре, Іванна, змушений вас відпустити. Дякую вам за ваше включення, за ваші коментарі. Іван Ступак був з нами, консультант Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, військовий експерт. Отже, наголошуємо знову ж таки, що остання атака, яку зазнала зараз місто Київ, була несподівана повітряна тривога. На наші голови знову полетіли ракети. Наші, значить, ППО повідомляють про те, що, скоріше за все, це били балістикою, і про це повідомляє, до речі, Київська міська військова адміністрація. Сили ППО збили всі ворожі цілі, які летіли на столицю, а через падіння уламків, які долетіли до землі, горів дах у двоповерхової будівлі в Подільському районі, пожежу локалізували, і міський голова зазначає, що медики госпіталізували одного пораненого. У Деснянському районі залишки ракет приземлилися на територію парку, а в Дніпровському – на дорожнє покриття у різних місцях. Зайнялося також на асфальті в Оболонському районі. Також уламки виявили біля заправки та у зеленій зоні. Ну і в черговий раз наголошуємо, що ні за яких обставин, будь ласка, не знімайте роботу систем протиповітряної оборони. Для вас це хвилинка слави, для когось це життя і здоров'я, тому що ваша, так би мовити, псевдодіяльність інформаційна в мережах, зокрема на телеграм-каналах, призводить до того, що ворог через засоби відкритої осінтрозвідки може визначати місця розташування наших сил протиповітряної оборони, а потім туди ж в першу чергу прилітає. Отже, ваша хвилинка слави може коштувати і вам, і вашим рідним, і близьким безпосередньо життя і здоров'я. Подумайте перед тим, як направити свій телефон в небо і зафіксувати чергове збиття ракети, чи воно вам потрібно, чи вартує ця хвилинка слави, власне, життя і безпеки не тільки в вас, в ваших рідних, а ще й сотень українців, які поруч із вами.